Випускниця 11 класу Вільнянської загальноосвітньої школи номер 3 Софія Гончаренко переглядає відеолекції, занотовує матеріал, аби краще підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання. Дівчина каже, самостійно це робити складно. Добре, що через послаблення дозволили в школах проводити курси по підготовці до ЗНО, що значно покращило ситуацію. Я планую здавати ЗНО з таких предметів, як українська мова та література, історія України та англійська мова. Наразі невідомо, де ми будемо здавати основну сесію. Нам 1 червня тільки прийшло запрошення на пробне ЗНО. 15.06 – це українська мова, а 17.06 – це усі інші предмети. Їх всього 11. Основна сесія, знову ж таки, змістилася трошки далі. Вона буде відбуватися з 25 червня по 17 липня. Результати будуть по 29 липня. Додаткова сесія у нас буде проводитися з кінця липня, 27 липня, по 10 серпня. Результати 14 серпня. Зрозуміло, що пересувається і десь на місяць приблизно вступна кампанія. Зараз до проведення ЗНО готують один із пунктів тестування в обласному центрі – Запорізький національний університет. Щороку близько 2500 абітурієнтів проходять незалежне оцінювання в навчальному закладі, зазначив проректор з науково-педагогічної та навчальної роботи вишу Олександр Гура. В приміщеннях закладу проводять дезінфекцію, є безконтактні термометри, а також будуть в наявності запасні захисні маски. В аудиторії має знаходитися 15 осіб. Для проведення тестування нададуть й об'єднані кімнати для більшої кількості учасників. Між ними повинна бути забезпечена дистанція не менше 1,2 метрів. Зараз погоджуємо це певну кількість аудиторій. Чому певну кількість? Із самої аудиторії, тому що є певні, скажімо, вимоги до аудиторії. Ну, наприклад, 7 липня буде проходити іспит з іноземної мови, а проведення його передбачає наявність мати бути мультимедійне якесь обладнання, скажімо, щоб можна було і чути, і бачити. Беремо, наприклад, англійську мову. У нас попросили приблизно 30 аудиторій. В аудиторії відповідно до вимог приблизно 15 до 15 осіб, тобто от ми на один іспит це 450 осіб. Зазвичай у нас приходить десь 5-6, може бути, цих заходів, може трошки менше. За словами тимчасово виконуючого обов'язки директора департаменту освіти і науки облдержадміністрації Віктора Захарчука, нині готують персонал та медичних працівників, які будуть залучені для проведення оцінювання на пунктах тестування. У нас сформовано, як і в минулому році, 8 округів, де буде проходити зовнішнє незалежне оцінювання. Ну, найбільше це, звичайно, в нас пунктів тестування в обласному центрі, ви розумієте. Далі у нас є пункти тестування в містах обласного значення. Це Енергодар, Мелітополь, Бердянськ, Токмак, Пологи і Васильівка. Загалом в області 8 тисяч випускників 11 класів. Маргарита Галіч, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.